Що можна за допомогою розумної лампочки? Вибрати температуру освітлення за власним смаком – холодне чи тепле. Керувати освітленням дистанційно – через додаток у смартфоні або за допомогою голосового помічника. Можна взагалі налаштувати розклад автоматичного вмикання-вимикання у той час, коли вам потрібно. Якщо ж говорити про її характеристики, то вона доволі потужна і до того ж довговічна. Для встановлення вам не потрібні жодні перехідники, адже вона має стандартний цоколь Е14. Використовувати її можна за температури від мінус 10 до плюс 40 градусів Цельсія.